Ось таку листівку побачу на одному з під'їздів багатоповерхівок Дніпра. На ній російська агітка, дискримінація України та нашого народу. Пані Любов мешкає неподалік. Через подібні оголошення вкрай обурена. Жінка має версію, хто за цим стоїть. Тільки русські НР, наші не можуть це зробити. Українці взагалі настоящі, от як я, патріот. Да? Я взагалі на такі гадості, извините, не звертаю увагу. Розлючені і інші мешканці житломасиву «Червоний камінь». Не знаю, то хіба то люди, то не люди. Як так? Тут живуть і тут гадять. Та хоч люди цим обурені, жодної скарги до патрульних не надходило, інформують в обласному управлінні поліції. Не лише розвішують листівки, а й засмічують соцмережі. Росіяни ведуть інформаційну війну з Україною ще з 2004 року, зазначають в кіберполіції. Зараз дуже багато російських наративів, які проявляються у вигляді різних телеграм-каналів, соціальних мереж, певних месенджерів і так далі, де вони намагаються створювати свою, скажімо, продвигати свої наративи, створювати свої канали, створювати свою інформацію, так звану пропаганду. У кіберполіції радять блокувати російські вкиди. Для цього діє соціальний проєкт «Брама». Українці можуть скористатися безкоштовним сервісом. Додається інструкція на цьому каналі, як здійснити таке блокування. Воно не займає багато часу, тобто можна за менше ніж хвилину додатись такий канал для блокування, здійснити його, на нього скаргу, і таким чином цей канал буде заблокований. Як перевірити, що інформація, яку ви споживаєте, це не вкид? Професійними секретами із відкритим поділилися фахівці з медіаграмотності. Читати і думати, дивитися на джерело, на той магазин, де ми купили, так? І тоді ми побачимо, що інформація чиста чи викривлена. Вона виконує справжні функції дати нам нове знання, чи маніпулює нами. І все буде гаразд. Вирахувати маніпуляцію можна за такими маркерами, якщо у новини немає першоджерела, а ще відсутні подробиці – хто, що, коли, як і чому. Натомість гіперполізовані факти та емоційні гачки, аби вас підловити. А ще довіряти варто лише перевіреним та офіційним джерелам. Отримувати всю оперативну і правдиву інформацію на нашому сайті, соцмережах і на телеканалі вам радять. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал відкритий.